На старт увага поповзли. У Великій Британії відбулися щорічні перегони равликів. Хто першим дістався фінішу, дивіться. Найшвидший з найповільніших. Півтори сотні равликів змагалися за звання кращого бігуна. Перед ними чимала дистанція – 33 сантиметри. Перегони проходили на спеціальному столі з трьома намальованими колами. Спортсмени мали якнайшвидше виповзти з маленького кола і перетнути лінію найбільшого. Щоб глядачі не заснули під час змагання, поверхню столу змочують водою. Тоді равлики рухаються швидше. А от кому точно не до сну, так це власникам бігунів. Вони запевняють, це серйозне змагання, а їхні улюбленці – справжні спортсмени. У нас є власна команда. Ми серйозно ставимося до перегонів, вирощуємо равликів на спеціальних фермах. Та навіть є схили для тренування. Крім того, ми слідкуємо за їхньою дієтою та дотримуємося антидопінгових правил. Усе, як у серйозному спорті. Взяти участь у перегонах може будь-який слимак, неважливо, звичайний чи вирощений на фермі. Внесок складає усього 20 пенсів – 8 гривень, і ваш улюбленець може взяти участь у змаганнях. Цього року були складнощі через спеку. Утім, це не завадило глядачам розважатись. Це так весело, ми у захваті. Так смішно спостерігати, наскільки всі схвильовані перегонами. Першим став равлик з незвичайним ім'ям Хоста. Воно й не дивно, адже перемога врятувала йому життя. Я назвала його Хоста, тому що він все літо поїдав листя Хости у моєму садку. Вранці я зняла його з кущів і сказала, якщо ти не виграєш, я тебе розчавлю. Перегони равликів проходять уже 60 років. Хто наступним отримає нагороду, срібну кружку та листя салату, дізнаємось через рік. Оксана Гашева, новини, телеканал «Інтер».